Так що, будемо дивитись чи що? Чи давай, може, вже в четвер? Російських дітей виганяють з чатів. Она спросила, я из России или из Украины? Русские не принимаются. Бешенство Машки отримала нову посилку заліка. Смотрите, девчонки, по поводу детских шаманов. Та невеличкий гайд, як перетворитись на типову російську красуню. Красавица какая! Тож, саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс зомбі». Поїхали! Вікторія Боня! 10,7 мільйонів читачів. Вікторія Боня. Нове відео на YouTube. Не YouTube? Ти бачив його? Ні. Ми і старих відео не бачили. Я тут узнала такое, кто бы мог подумать. Ну, а що, ми керуємо нашою жопою. Можемо отак тримати лайно будь-скільки. Але не всі. Кто бы мог подумать, что даже по дате рождения можно узнать про отношения, про работу, где лучше жить, про переезд. Той випадок, коли ти розібрався по даті народження, що краще жити в Монако. Я розумію, це можна навіть не підраховувати. Всі, хто квітненські, всі в Монако. Любое событие в жизни, получается, можно просчитать с помощью цифр. Целая матрица получается. То, что я узнавала на глубинных практиках, оказывается, можно также просчитать с помощью нумерологии. Я так розумію, жаби, молотки по хребту, поки на паузі. Тепер цифра, числа, йоу, математика, алгебра, Філософія, психологія. матриця. Скільки ж взагалі існує? Ми на пожежі дуже часто питаємо, у кого яка професія, і типу, мене дуже коли приходять люди, які кажуть, що вони типу нумерологи, вони, як це називається, коли дивляться в небо і кажуть, що буде в майбутньому. Синоптик. Синоптики, ні, ну ці святозаври. Ну як? Астрологи. Я забув це слово. Нема нічого більш логічного. Ти просто дивишся, в якому домі зараз Нептун, і такий, саме час інвестувати в нерухомість. Ну, воно так все і є. А це вона вже після операції чи ще до? Після. Після? Решили продавать доступ к своему закрытому каналу? Объясню. Хороший вопрос. Вот эта история про 1300. Смотрите, когда тебе пишут тысячи людей каждый день. Покажи лицо, но покажи лицо, покажи лицо. Так, OnlyFans створили. Дівчатам писали 1000 людей, покажи пісю. І його просто з карточку скидують. Но покажи лицо, покажи лицо. Я задаю вопрос. Был опрос перед этим. Я говорю, вы готовы увидеть мое лицо за символическую стоимость? 30 тысяч человек в сторис проголосовали «да». А 1300 це скільки? 13 баксів? Чи один? Менше. Навіть менше? Я такая думаю, хорошо, вот вас 30 тысяч, приходите все за символическую стоимость ко мне в телеграм-канал, я готова буду показать. Мне было больно. После этого писать перестали. Глибинні практики від Боні ніхто не хоче, вже на математику переходить. За 13 баксів дивитися на Боні теж. Кепки не йдуть. А єдиний, хто безкоштовно дивиться на Боні на це я. Скиньте якісь 13 баксів, давайте купимо термухи ще військовим. Ну, серйозно. До речі, 13 баксів. Це приблизно за стільки ми купуємо комплект термобілизни для військових. Зігріти військового, подивитись на Боні. Але я би ще уточнив, подивитись і плюнути, чи просто подивитись? Ну і закінчуючи тему Боні, ну вона зробила якусь там супероперацію, просто була перерізана навпіл. Я не знаю, можливо, те вже в нього строк придатності вийшов. Нове приблизно таке саме. Жаль, що і не Собянін робив операцію, можна було б брусчаткою виложити. А у нас... Отже, Олена 28 та Ігор 32 не чіпайте, краще покажіть то лікарю. О, шановні, карти сказали мені, що ви не знаєте, як мене звуть. Я Олексій Кіготь, заслужений таролог України. Я з картами на «ти», а вони зі мною на «ви». І сьогодні
Я буду робити розкладку на шоу у Дурнєва. Подивимось уважно на вашу долю. The Lovers. Непогано. Що ж чекає на вас далі? Зніми. Вау. Strengths. Тепер майже все стало на свої місця. Інглішдом, любов, сила та інглішдом. Це і є ваша доля. Тому що якщо у вас є час на тарологів, ви завжди знайдете час на вивчення англійської мови в інглішдом. Бо графік занять ви підлаштовуєте самі під себе. В інглішдом індивідуальні заняття у зручному онлайн-підручнику. По відеозв'язку, де є інтернет, там і є твої заняття англійською. Переходьте за посиланням в описі та записуйтесь на перший пробний урок. Безкоштовно! Використовуйте промокод Дурнєв та отримайте 15% знижки при купівлі курсу. Чи вивчите ви англійську мову самостійно? Карти відмовляються відповідати. А з інглішдом 100%, бо інглішдом надихає вивчити. Шановні, карти кажуть мені, що ми continue to watch stories. Блін, мені точно треба в інглішдом. На жаль, ця сторінка недоступна. Ребятки, Я заказала собі костюм для тренувок. Тренировок. В Русич Спорт. Это наш отечественный бренд. Патриотические костюмы. Есть коллекция СССР и Россия. ребятки, всем привет! Я недавно решила заняться спортом и заказала себе костюм в Русич Спорт. Это наш отечественный бренд. Але спочатку ти шведську стінку собі замовила, а потім вже костюм Русич Спорт. Це правильний підхід. У них производство находится в Омске. Это патриотические костюмы. У них есть коллекция СССР и Россия. И я себе выбрала тоже костюмчик «Березка». Сейчас вам покажу. Так, шановні, до вашої уваги, костюм «Березка». Ілля, я навіть просто єдине, що я можу уявити про костюм «Березка», це коли ти його носиш, то в березні у тебе починає просто трошки стікати по нозі. І люди приходять до тебе з баночкою і збирають, то потім п'ють. Вот такой вот я себе костюм заказала. Вау, костюм «Березка», дизайн очень необычный. Сидит идеально, качество отличное. Это наш отечественный бренд. Не та хуйня, що десь за кордоном пошили і вдають, що це російське щось. Хто так робить? Окрім машини «Москвич», ніхто, жодна компанія не хоче удавати, що вона російська. Але, костюм «Березка», він знайшов бабки на рекламу цієї дами. Костюм «Березка». Дизайн очень необычный. Просто рослину надрукували на костюмі. Как мне нравится. Сидит вообще идеально. Сидить ідеально, тільки Навальний у вас. А костюм настільки ідеально сидить, що вона навіть не поміряла його. Я очень довольна. Качество вообще. А штани від старої форми міліції. Мені здається, з лампасом. Качество вообще отличное. Вы посмотрите, как сшито. Білими нитками. От я бачу. Буду тренироваться. Рекомендую Русич Спорт.
Якщо нас дивляться люди з цієї компанії Русіч, є ще класні ідеї. Ви можете зробити костюм ветеран, де просто купа медалей тут надруковано. Ти просто тренуєшся, і в тебе тут завзяття Сталінграда. Дуже гарно і можна кудись прогулятись, отримати купу респекту в Росії, я думаю, за костюм ветеран. Ну і пограйтесь вже нарешті з найпопулярнішим костюмом російської молоді, чорним пакетом. Позагравайте трошки в Баленсіагу. Ленара Абляева. Английский со стилем. 42,6 тысяч подписчиков. Более 6500 человек достигли своих целей благодаря англійському вместе со мной. І аж 6500 людей досягнули своїх цілей, але вона написала на всяк випадок це російською, раптом вони не зможуть про це прочитати. Що вона там написала? Это такой прикол, и на самом деле... 2 года не делала ТО машины, приехал в свой дилерский центр, ничего не осталось. Ни лого Мерседеса, ни машин красивых у входа. Какие-то стрейнджеры машины. Стрейнджеры? И на самом деле так грустно. Так, Россия, это грустно, детка. Так грустно. Я сейчас приехала в свой дилерский центр. Я такая подъезжаю, а тут вообще типа какой-то джет-тур. Джет-тур, це знаєте звідки? Я вам підкажу. Какие-то другие машины стоят. Я такая смотрю, типа, а где? А где мой Мерседесик? А где все остальное? Где все, что было раньше здесь? Это как приехал в свой родной город, а там уже незнакомых лиц, незнакомых зданий. Все новое, незнакомое и азиатское. Кстати, я еще машину планирую продавать. И эти деньги инвестировать в одно важное дело. В переезд на Балі. Слухайте, ну це чудово. Раптом хтось не знав, всі європейські поважні марки, американські, японські, пішли з Росії, закрили свої дилерські центри. І насправді машину можна купити, бо, як нещодавно я прочитав, це просто Узбекистан. Розберіться. Імпорт автівок в Узбекистан зріс з початку повномасштабної війни на 5500%. 5500% – це, ну, я навіть не знаю, скільки це. Це дуже багато. І вони, ясно, що вони завозять всі ці машини і потім перевозять їх в Росію. Тому, типу, для багатих людей все, в принципі, хоч це і новина, залишилось все як є. Але ремонтувати офіційно свої машини вони не можуть. І тому вони ось приїжджають в якісь дилерські центри, де тепер продають джет-тур. І, в принципі, щоб не ремонтувати Мерседес, просто запропонують їй поміняти його на китайську машину. А у нас... Шановні, що ви бачите перед собою? Це Hotline Finance. У застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance зручно порівнювати, оформлювати та зберігати страховки, автоцивілку, туристичну страховку, зелену картку для виїзду за кордон та інші. Всі ваші страховки, які ви колись купували, знаходяться в одному місці. Це супер зручно, особливо якщо у вас декілька авто. Наприклад, своє та дружини та дівчини. А ще нічого не треба заповнювати, коли оформлюєш новий поліс. Адже всі дані підтягуються з особистого кабінету. До того ж, ви одразу бачите дату закінчення страховки. А також прийде сповіщення, щоб ви не забули вчасно оформити нову. А з моїм промокодом ДУРНЄВ ще й знижку 10% отримаєте. Посилання на завантаження застосунку та промокод в описі. Титова 17, 9940 читачів. Дашулік Белгород, обзори, ВБ, це Wildberries, Озон, лайфблог. Здесь чисто про все. Минус 17 килограмм. Дарю подарки в сторис. Ребята, всем привет! Я думаю, вы заметили то, что шоколадка KitKat перестала продаваться в магазинах.
А это моя любимая шоколадка, если что. Я не знаю, можу розказати про цю історію з кіткатом? Десь влітку до нас в рекламний відділ звертається шоколадка Кіткат. Ну, не сама шоколадка, я не це люди, які займаються просуванням цього шоколаду. І кажуть, давайте зробимо класну рекламну кампанію. Олексій, там щось, я навіть не пам'ятаю деталі, але така велика рекламна кампанія за непогані гроші. І я що роблю, як свідомий громадянин? По-перше, я кажу в рекламний відділ. Рекламний відділ. З Росії пішла шоколадка Кіткат? Так, пішла. Ось тобі стаття. Заходжу в пошук. Бляха продається на кожному углу просто. Мало того, що вона продається, але вона, знову ж таки, завозиться з інших країн, це ще й Нестле. Нестле, блядь, заберіться нахуй з Росії. Нащо ви там залишились? Мерседес, блядь, пішов. Що Нестле з вами не так? Коротше, ми відмовились, але не всі люди відмовились. Наші колеги, всім привіт. Прикольно, що ця ситуація ось так висвітлюється прямісінько з нашої окупованої території Білгородської Народної Республіки. Что вы думаете? Я себе на маркетплейсе заказала киткат. Ну, что там в районе 500 или 600 рублей. Ого. Дві шоколадки на набоні подивитися. Точно! 500 рублів? Це 5 баксів? Це одна чи дві? Шановні, ну раз уже пішла така розмова, напишіть в коментарях, які бренди ви принципово не купуєте через те, що вони не пішли з Росії. Ну, наприклад, товари компанії Nestlé. А ми дивимося сторіс далі. Шановні, саме час поставити закусєність догори цьому випуску та написати коментар в підтримку. Бажано 7 слів. І підпишіться на канал, я вже не хочу цього казати. Діма постійно наполягає, щоб я казав. Я бачу, що ви все одно не підписуєтесь, вам все одно, мені теж. Не підписуйтесь, якщо не хочете. Магерия эндокринолог. 1,1 миллион читачей. Магерия Илья, эндокринолог, создал для вас безоплатные приложения Магерия и профилактикум, чистку, БАДи, клініку. Чому він завжди так тримає телефон? Ти стільки всього створив. Створи ракурс інший. Чому так? Не медицинский вопрос. Почему ничего не говорите про Палестину? Верх цинизма, двуличия, лицемерия – вот что происходит в мире. Вы посмотрите, как наш красавчик-президент милосердно, точечно работает по врагу. Так, шановні, милосердно, точечно працює по врагу. Ми спеціально витратили буквально 10 хвилин і підібрали всі ці приклади милосердного, точечного роботи по врагу. Отже, просто згадаємо. Бучанська трагедія, Маріуполь повністю. І драматичний театр особливо. Масове вбивство в Ізюмі, убивство полонених в Оленівці, розстріл залізничного вокзалу в Краматорську, розстріл градами і ракетами Харкова, Запоріжжя, ракетний удар по торгівельному центру в Кременчуці. И все это хрюканье о том, что детей мирных жителей. Вы посмотрите на Инстаграм, Телеграм-каналы. Я розумію, що він спеціально це говорить, в них така повістка, і їм це зручно так говорити. Але давайте не забувати про те, що відбувалося. І відбувається зараз. Бо все це вже стає історією, і деякі люди схильні забувати історію. Ми не маємо це забувати, маємо знати, заради чого ми боремося, і що вони зробили нам, і за що вони мають відповідати. І ніколи це не забудемо. Посмотрите на Инстаграм, Телеграм-каналы, просто видосики. Клубно-ресторанная жизнь в Киеве, в Одессе, в Львове. Там все вообще замечательно. До речі, коли вони кажуть про клубно-ресторанне життя, вони саме хочуть того, щоб ми тут злякались, забились під підлогу і типу скавчали від повітряної тривоги. І їх дуже бісить, що така величезна країна, як вони своєю зброєю, не може змусити українців відвернутися від нормального життя. Бо ходити в ресторани – це нормально. Не донатити і ходити витрачати гроші в ресторани – оце ненормально. А коли ти донатиш, допомагаєш армії, може десь волонтериш, і при цьому живеш своє нормальне життя – це нормально, це необхідно. Бо не будеш жити нормальне життя, перестанеш допомагати. Ось і все. Только просто звездят о том, что у них там все плохо и война идет. Ага, красавчик. Вот это настоящая Великая Отечественная спецоперация. И посмотрите, что теперь творится ниже. И все молчат. Весь мир поддерживает. Ну а что, нормально. Это вот русские агрессоры, твари. Русські агресори та тварі – це по факту. А ми дивимося сторіс далі.
Діденко Катерина, 1,5 мільйони читачів. І Катерина Діденко, провізор, інструктор першої допомоги. Мої читателі економять при поході в аптеку. Насправді, хто забув, найбільше кому вдалося зекономити грошей, це її колишньому чоловіку, якого вона вбила на дні народження. Экономия суцільна. Это же дети. Вот у меня даже мысли не было, чтобы настраивать ребенка против кого-то. Зачем это делается? В общем, знаете, да, то, что у Насти есть? Настю выгнали с прямого эфира, потому что она из России. У Насти есть приложение «Лайк», и, в общем, здесь она сидела в прямом эфире, да, Настя? Ага. Попала к девочке. Что там произошло? Она спросила, я из Руси или из Украины? Я сказала, из России. Русские не принимаются. И прогнала тебя с эфира? Ага. Я не розумію. Просто, типу, якесь беззмістовне відео. Типу, я необережно різала огірок і порізалась. Ну окей, ну типу, просто якісь логічні речі. Дитина має звикати, що логіка працює. Всем доброе утро. Я начинаю склоняться, что это не частная, а массовая история. И стоят за этим не дети. За кожним ефіром в дитячій соціальній мережі «Лайк». До речі, «Лайк» – це буде ще крінж той. А я інколи бачу підбірки, що там відбувається, це... Це там оцей вогник? Ні, вогник – це в тіктоці. Я навіть не хочу говорити. Мои дети сегодня остались дома. Я уже начинаю больше склоняться, то, что это все-таки не частная какая-то история, что какой-то школьник решил таким образом развлечься. Що я обожнюю у своїй роботі, що я маю цю насолоду дивитись на тупих людей, які думають, що вони розумні. Оце для мене найкайфовіше. Вона просто тупорила, тупа шмата. І я починаю склонятися. І вони ще підбирають, вони дивляться цього телебачення і починають оцими обертами такими говорити. Починаю склонятися, в експертній середі вважається, просто такий треш. А то, что эта история носит массовый характер. Я вам скажу так, і Катерина Діденко, у нас в школах, у вас там слухають гімн Росії, підіймають прапор, ми бачили. У нас кожен перший урок, репетиція, що ти маєш робити, коли зустрінеш руського. І там, типу, з 1 до 3 класу вимагають від дітей, щоб вони відповідали просто там тикнув фак або плюнув. З 5 по 9 клас просто дав по сраці, а з 9 до 11 вже приносять, ну, типу, лабораторна робота, приносять зброю, там ножі, туди-сюди. Все проходить під слоганом москалів на ножі. А ми... До речі, може так зробити? Есть вероятность того, что этот человек не находится в Москве, в соседней стране и таким образом запугивает. Ну, у меня такие вот сейчас выводы. Иди в пизду. А у нас... О, боже мій, що це? Бешенство Машки Magic Candles. 24 тисячі підписників. Марія Капшукова, бешенство Машки. Здесь ви знайдете магічні свічі. Я кожен раз, коли читаю опис її сторінки, я наче в Діабло починаю грати. Просто ти в якомусь місті підходиш до NPC, і він такий: здесь ви знайдете магічні свічі, і ще можна починити магічне обладнання. Роботу з родом. Ти знав, що треба працювати з родом, Діма? У нас з мужським тільки. У нас з мужським. Амулети, діагностики і ритуали любої сложності. Не так, що якісь прості ритуали, там, щоб бородавка відсохла, чи щось таке, а ну прям любої сложності. Смотрите, что эти шаманки делают для детей от страхов. Ну, ти таку штуку маєш і вже перестав боятись. Для детей от страхов, чтобы они не боялись, не пугались. Детские шаманки, они до 14 лет, это как минимум, да, идут. А когда, там, например, у ребенка проблемы там в школе, либо проблемы с общением, либо он какой-то у вас замкнутый, да? Ну, бывает, детки сами в себе. Зараз замкнется сразу. Вот эти шаманочки, они будут помогать. Вы можете просить, ребенок будет с ними играться. Тут для мальчиков, для девочек. Я подбираю это все совершенно бесплатно. Свечки можно прожигать с этими духами и помощниками.
их очень легко деактивировать, да, проходит время, шаманка не работает, ее просто можно сжечь. Просто чувіха сидить на Аліекспрес і просто гортає сторінку за сторінкою, просто щоб типу зрозуміти, що можна продати ще людям. Я не можу повірити, чесно, в те, що хтось це купує, що хтось вірить, що це працює. Ну як можна настільки бути тупими? Ну це ж просто, окей, ще там свічка, вона типу має якийсь, знаєш, вона типу в якихось обрядах там використовувалась, там є якісь легенди, щось там є якісь оці на свята, там дівчата щось беруть дзеркало, свічку. Ну, має вона такий фльор магічності. А китайська іграшка зроблена, вона яким чином просто. Я бачу оце волосся, хутро оце. Я його тільки бачу, я вже відчуваю, яке воно на дотик. Бо я тут, знаєте, в цій кімнаті переміряв париків, а Діма мені ніколи не купить нормальний парик. Покупаю найдешевший. Що я знімаюсь 15 хвилин, потім в мене голова чухається тиждень. Напишіть в коментарях, хай так не робить більше. Хочу з натурального волосся щось. Да? Никаких там серьезных обрядов по очищению от артефакта нет. Они с ребенка ничего не стягивают. Самое главное, вы должны их кормить, либо ребенок может их кормить самостоятельно. Вы можете его научить. Сама хохотнула просто. Она просто прикол тянет. Смотрите, девчонки, по поводу детских шаманок. У меня девочка брала, потому что у нее 2 детей. Один активный, другой неактивный. И, в принципе, я вам скажу так, что кто у нас был неактивный, с ним не хотели детки там дружить, все остальное, детки после шаманки начали тянуться, да. Вы можете любую программу тоже задавать шаманке. Например, приходит ко мне клиент с запросом, да, там в каждой шаманке разный дух, да. Я не могу сказать, мне приходит даже там всегда около 2 духов. Около 2, може 2-3. Це духи, вони зрозумієш, як вони створені. Кажеш їм, хоч по одному приходь. Постійно вдвох. Один там і 2. Так. Я всегда подбираю под клиента, какой дух подходит. Я не могу... У меня клиент может одну шаманку просить, я ему не продам. А просто не хочеться. Знаєш, що воно мені нагадує? Це як на хуйове СТО. Приїжджаєш, кажеш, у мене щось там стучить. І він, зараз розберемось. Я ему не продам. Не из-за того, что мне там жалко, да, потому что я понимаю, что результат, который хочет мой клиент, не будет достигнут. Я не розумію. Окей, давайте на її рівні подивимось на це. Якщо вона робить магічні свічки, і вони працюють, нужны ще ці ляльки. Реально. Сама казала, ось, беремо свічку, щоб дитина там щось була весела чи навпаки сумна. Кому що потрібно, я не знаю, батьки різні бувають. Щоб там в тебе були чоловіки чи не було чоловіки, там були бабки, не було будь-яка. Не була палітра цих свічок, ми їх замовляли сюди, там робиш обряд, спалюєш її і чекаєш на результат. Якщо це справді працює, ще потрібна ця лялька. А ми дивимось сторіс далі. Радугада. Радугада. 60 000,3 підписників. Екатерина Радуга. Проводник здоровью. Блогер с чувством юмора. Певица. Индивидуальные курсы самоисцеления, чистки и консультации. Ненависть к своему голосу на аудиозаписи. Ненависть к своему голосу на аудиозаписи заложена в нас на генетическом уровне. Это наше врожденное умение, заложенное природой. Распознать своего клона-андроида и уничтожить его. У неї клон Android, у мене клон iPhone. Не знаю, раптом хтось не знав, чому ми не любимо свій голос. Точніше, не те, що не любимо, чому він нам здається незвичним. Тому що ми до нього не звикли. Зазвичай, коли ми говоримо, ми чуємо свій голос зсередини. Коли ми його слухаємо в записі, ми чуємо його ззовні. Він іншим шляхом потрапляє до нас. Інформація ця звукова потрапляє іншим чином. Тому люди, які звикли до нашого голосу, вони слухають і в запису, і коли ми їм так говоримо, і не відчувають ніякої різниці. Раптом що? Ношение солнцезащитных очков. Вона про це, я хочу підписатись на неї. Я хочу знати все про все. Поїхали. Ношення сонцезащитних очков. Що це? Це захист від клон-андроїдів, щоб вони не змогли потрапити нам всередину і заполонити нашу душу. Щоб захистити, я наче граю в карантин Дурнєва, де кончені самі запитання. Ношення сонцезащитних очков за 200.
Ношение солнцезащитных очков не только блокирует выработку витамина D, но и может вызывать повреждения и заболевания кожи, включая онкологию. Всего лишь за 1 минуту я докажу и обосную это. Поехали. Обоснуй. Надеюсь, вам известно, что глаза – это всего лишь сенсоры, а видим мы, по сути, мозгом, который интерпретирует данные, предоставленные глазами. Но, разумеется, на этом функции мозга не ограничиваются. И когда в солнечный день свет определенной длины волны проникает в глаза, это дает информацию мозгу о том, что на улице солнечно. Слухайте, а якщо під парасолькою виходиш в дощ, не може бути раку кожи? Бо, типу, мозок має відчувати, що йде дощ. А шкіра суха, і мозок такий, на вулиці сонячно, і він не готується. После этого мозг отправляет команду на выработку специальных веществ в коже – холикальциферолов, которые, во-первых, защищают кожу от повреждения ультрафиолетом, а во-вторых, способствуют выработке витамина D. Но если человек надевает солнцезащитные очки, вышеописанный процесс блокируется, ведь мозг больше не знает о том, что на улице солнечно. Можна, знаєш, що зробити? Можна на кілька секунд приспустити окуляри, дати мозку зрозуміти, що на вулиці сонячно, а потім повернути назад. Єдине, коли це не спрацює, це коли у тебе мозок як у рибки. Тому він забуде про це за лічені секунди. И, соответственно, не отдает команду выработки холикальциферола. Как результат, человек быстро сгорает на солнце и получает дефицит витамина D. Коли у мене дефіцит вітаміна D, я слухаю альбом Дмитра Монатіка. А яка там пісня? Кожен раз, коли ти приходиш поруч, милая. А у нас, Діма, ну що за підбірка просто баб? Шановні, війна триває, і ви самі бачите, які холода настали. Тож ми продовжуємо забезпечувати ЗСУ такою необхідною термобілизною. Наразі вже відправлено більш ніж 6 тисяч комплектів термобілизни. Але треба замовляти ще. І ми будемо дуже довго ще замовляти термобілизну, тому що минулий рік показав, що вона актуальна навіть до травня, бо вночі ще холодно. Сьогодні хочемо розіграти серед тих, хто задонатить принаймні 300 гривень. Ось таку чудову унікальну річ. Це фотокнига фотографа Руслана Лобанова. Це один з найвідоміших фотографів України. І він зробив таку тематичну фотокнигу, присвячену святкуванню смерті Путіна. Ну, взагалі, Руслан Лобанов, для тих, хто не знає, працює в жанрі еротичної фотографії, дуже красивої. І тут оголені дівчата святкують смерть Путіна. І це дуже цікаво. І ще цікаво, що мій друг Влад Іваненко написав вступне слово до цієї книги, і я хочу прочитати кілька рядків. У роботах Руслана Лобанова живе чітка та проста думка. Замість ефемерної денацифікації, яку задекларувала Росія заради знищення українців, ми отримали тотальну ідентифікацію себе як нації, сміливої, сильної, навіть дещо зухвалої нації, яка не боїться захищати своє право на свободу, викликаючи захоплення всього світу. Чому я сказав, що ця річ унікальна? По-перше, вона має підпис майстра Руслана Лобанова. По-друге, вона номерна. Всього було видано 530 екземплярів цих книг, а це 130-й екземпляр. Отже, 300 гривень на банку в посиланні під відео нададуть вам шанс виграти цю чудову книгу. Нагадую правила. Не забувайте додавати номер телефону, якщо ви переводите не з Монобанку. 300 гривень – це один лотерейний квиток, 600 гривень – 2, 3000 гривень – 10 лотерейних квитків. Бажаю вам успіху! До речі, у нас накопичились борги за минулі розіграші, тому прямо зараз на екрані ви бачите переможців розіграшу в 37-му випуску. Ці люди виграють по пляшці раритетного ігристого вина з Бахмутського заводу. А ось переможці 38-го випуску і головний переможець, який отримує срібний паспорт українця, і 10 переможців, які отримують футболки від Дурнів Шоп. Вітаємо! Вітаємо! Дуже якісний друк в цій книжці. Вона коштує шалені гроші, насправді.
Валерія Лук'янова, 21. 1,9 мільйона читачів. Валерія Лук'янова Пашкевич. Громадський діяч, іслідователь, омоложення, писатель. В неї нове біо. Що там було? Графіня була. Нема графіні? А ви розумієте, що типу там же обмежена кількість чого можна написати. І вона вирішувала, що залишити, бо щось залишилось. А що прибрати? І ось еталонний аватар Трій Кожа витиснило графіню. Вона більш письменниця, вона більш нью-книга і більш еталонний аватар, ніж графіня. А ще там волоси, шея, просто опис всього, що в неї весь набір. І платізма. Фу, то треба вилікувати. Люди стареют. Чому люди старіють, боліють, вмирають? Є відповідь. Відбувається окислення кліток, але є ще одна відповідь. Бо вони вдягають сонцезахисні окуляри. І мозок не знає. Мозок думає, що ти лежиш вже в труні. І він просто пришвидшує старіння. Мозок думає, темно, все, я в труні. Хулі я ще йду. Він поступово відмикає тобі ноги, руки, і ти просто, засинаєш і помираєш. Сонцезахисні окуляри дорівнює смерть. Я правильно зрозумів? Люди стареют, болеют и умирают. Об этом вам не расскажет ни один специалист. Ну, ясен. А окрім тебе, Валерія. Потому что им это просто невыгодно. Потому что это мафия, это индустрия, которая заточена на постоянный прирост медикаментов, которые одно лечат, другое калечат, и они зарабатывают на вас огромные деньги. Я хочу знати відповідь, тому що не їздить на велотренажері, чи що? В чому відповідь? Они никогда не скажут вам, почему человек на самом деле стареет и болеет. Все? Відповіді немає, просто це заговор. Блін, я тепер буду думати, чому ми старіємо. Ну, добре. Може, вона колись дасть відповідь. В наступних випусках дивіться. А ми дивимося сторіс далі. Вікторія Дудка, 12,4 тисячі підписників. Рубрика No Name. Цыганская баронесса, амбассадор счастливых женщин, создала волшебную пилюлю похудения. Mother of Cats, Dragon Architect. Пишу, поеду губы удалять. Що? Губи удалять. Це логічно було б. Типу, розумієте, зараз вже пік оцих ін'єкцій в губи. Люди вже просто... Вони не можуть зупинитись. І це вже виглядає, насправді, кілька років, як не дуже модно. Трошки, окей, а оці, як у неї, свистки, це не модно. І тому наймодніші кралі мають зрозуміти, треба видаляти губи. Тепер всі круті баби мають бути без губ. На Росії, звісно. У нас, як побачу, що хоч хтось видалить губи, буду розбиратись. Пишу, поеду губы удалять. Пишет мне, да, губы прям надо удалить. А там просто на аватарке. Там просто нужно в стенку умереть и переродиться в новом теле. Я ж молчу. Твій мозок зараз не розуміє, що з погодою. Відчувається, що в тебе вже вимова така пригальмована, що ти трошки вже вмираєш. Чего вы не пишете? Я уж как-то без вас-то дожила до своих лет. Сама разберусь. Что мне удалить, что мне пришить, что мне отрезать. Обожаю цих російських баб, які, ти з ними просто розмовляєш або слухаєш, як вони розмовляють, і відчуваєш, що вона 10 точно відсиділа. Чого не пишеш? Є! Це жорстко. І, до речі, дуже насправді я тепер розумію, що мозок, реально не розуміє, яка погода. Бо вона якимись плямами пішла. Мозок такий, може зима, опіки від морозу. Красавица какая! А їй ще там комплектом. Прикинь, що якщо на Росії можна звернутися, якщо тебе не б'є чоловік, можна звернутися кудись в клініку і там, доктор тебе, щоб відчути кохання. А ми тепер що, 1300 винні за це? Я не погоджувався на транзакцію. Жертва, блядь. Красоты нахуй. Сначала понаебашим себе все, потом... Нам сейчас с тобой, знаешь, куда? Нам сейчас с тобой мужское, женское. Мужское, женское, и так...
Я не пью вообще никогда. Вообще не пью, блядь. Деньги куда тратили? Тратили. Реально, вона, до речі, зробила уколи краси, а стала схожа на цю алкоголічку біля метро, знаєш, якусь, типу, хтось там валяється, бомжиху якусь. Ну, типу цю дружину монгола. Точно, дружину монгола стала. Може, це взагалі вона тепер? Переродження дружини монгола. Ірішка Чікі-Пікі. Ірішка Чікі-Пікі її звати? Діма, ти лякаєш мене. Припини пам'ятати ці імена. По-перше, монгола ти дістав отак. Наче у тебе, ну просто твій син, я і монгол отак. Ти, ну це ж дружина монгола. Я думаю, ще ладно. Ірішка Чікі-Пікі, хто в них там ще? Іди до лікаря. А у нас Федорова ЄК. 393 тисячі підписників. Новичок? Новичок. Екатерина Федорова. Автор 14 книг об этом. Про що? Може, про шестидесятников? Я не знаю. І о любві. Перший коуч для взрослих. А інші коучі, вони що, для дітей? Як можна було написати 14 книг і написати потім одразу наступне речення «Перший коуч для взрослих» і чуткий психолог. Приношу удачу, удовольствие і любов в кожний дом. Ну це підкова якась, а не людина. Тренировать интимные мышцы. Подготовка к сексу на работе. Клич дівчат. Тренировать интимные мышцы можно на работе. Вставляете внутрь грузовой тренажер, берете бутылочку. А ту пляшку, на якій всі росіяни сидять, виймати в цей момент? Чи там дві має бути? Берете бутылочку, вставляете и вовсю начинаете работать интимные мышцы. Я уявляю, заходимо, а Альона оце валить цю. Раз. Жали, расслабили, жали, расслабили, жали, расслабили. Так, коли у вас керівник, їй можна підійти і сказати: Олексій Сергійович, ось підпишіть і ручку. Жалі, розслабили. Фросик Фросі, 949 тисяч. Даша Фрося, новичок. Я решила сделать ногти со спермой. Вони нарощують волосся козиним хутром, нігті зі спермою. Дівчата, хто займається б'юті-сферою, розуміють, да, на Росії з матеріалами так собі. Шановні, саме час прибрати їжу від телеекранів, бо на вас очікує гидота. Я решила сделать ногти со спермой. В прошлый раз мастер отказался делать мне такие ногти. И сказал, что это неадекватно. Но вскоре все же согласилась сделать мне такие ногти. Я принесла свежий презерватив с кончой. Задумка была такая: сделать аквариумные ногти и залить все содержимое внутрь. Процесс занял несколько часов, но это того стоило. Результат смотри в актуальном. Це що, це воно? Да. Вау. Акваріум. Дуже гарно. Дівчат, напишіть, будь ласка, що таке акваріумні нігті. Нащо мені це знати, Дім? Ну, почитаєш сам. Пиздейшн situation. У меня сгнили ногти со спермой. Руські блогери. Ну, і знаєш, у нас, типу, якщо грати в карточну гру, де, типу, в колоді є руські блогери і українські, і, типу, ми не зможемо відбитись. Ну, вони, типу, це Pizdeation Situation, ми Анна Трінчер. Вони це ногті зі спермою, ми хто там, Аня Алхім, все. Ну, далі що робити? Але це круто, що вони навчають, тренують молодь російську, що це нормально, адекватна поведінка, 900 тисяч підписників, бачите? Ну, у нас складно таке уявити. Не знаю, они все спузырились, пожелтели, завоняли. Еще и плесень какая-то начала расти. Саме час ковтнути, я думаю. Еще и плесень какая-то начала расти внутри них. Короче, скоро поеду вскрывать ногти сегодня. Досниму как раз влог к большому ролику про ногти. Надеюсь, вам будет это все не мерзко смотреть. Оу! Ну, Дима! Надеюсь, у тебя рука отсохнет просто.
Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розіграємо одразу 9 футболок із Дурнів Шоп. Для того, щоб взяти участь у розіграші, необхідно виконати декілька простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який сподобався вам найбільше. Зніміть його на камеру свого телефону або зробіть захоплення екрану, як кому легше. Викладіть це відео у себе в сторіс, зазначте мене та нашу сторінку Дурнів Фан. Все, ви берете участь у розіграші. І цього тижня футболки за відео в сторіс отримують ось ці люди. Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення сторіс. І цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди. Також ми розіграємо футболки серед тих, хто дає джамали та не користується інстаграмом. Для вас, шановні, все ще легше. Необхідно підписатись на наш канал. Ну або бути підписаним, натиснути на закусєність догори, натиснути на дзвіночок та залишити будь-який коментар. Десь 7 слів має бути. І цього тижня футболки за коментарі отримують ось ці люди. Вітаємо! Так, приєднуюсь. Так, шановні, а в ефірі ваша улюблена рубрика «Тік-Орг. Хвилинка». До речі, мене питали, чому я знову одягнений. Холодно. А ти там, ти не виїжджала. Коли вони співають цю пісню, вони думають, де вони? В космосі летять. Ти озирнись. Твоя мрія здійснилась, ти не ворухнулась, ти на станції СССР гіршого зразка. Хорошо все скоро будет. Без России всем пиздец. Вот такой простой ответ. Путин скоро все разрулит. Хорошо все скоро будет. Без России всем пиздец. Вот такой простой ответ. Насправді в Росії дуже важко живеться темношкірим людям. Просто дуже важко. В них навіть там в футболі там не можна грати темношкірим. Я думаю, ви бачили, що там відбувається. Вони там кидають їм банани на футбольне поле. Причому це фанати цієї команди. Взяли якогось прикольного гравця там з Африки, або я не знаю, звідки там, з Латинської Америки десь приїхав. І вони просто таким чином себе поводять. Оця дівчина, я не знаю, вона чи п'яна, вона, типу, я більш ніж впевнений, так дивлячись, де вона живе, що їй дуже складно, вона не може ввечері там пройтись просто собі з магазина, супермаркета там додому і не вислухавши щось свою адресу. Знову ж таки, наголошую, в Україні ніколи такого не було. Є деякі випадки, але коли ви таке бачите, ви маєте пресікати це. Ми нормальні люди, маємо нормально ставитись до всіх людей, до всіх рас, всіх національностей. Окрім однієї. І ще наполовинку до іншої. Оті, що картоплю їдять. У кого сегодня будет секс? Так. Я, до речі, не зрозумів, у кого буде секс. Той помер. До речі, чіпси Лейс, бачите, продаються у них. Повертаючись до теми, що у нас продається, мені здається, у нас досі вони є. Продовжують росіян. І видумали нову фішку. Вони написали якісь, а-ля блогерші і запропонували їй поїхати в новий готель і заплатити за це частину вартості. І вони поїхали. Приїхали, звісно, немає. Коли вони написали, де все, їм відповіли: «Работає Дніпр!» Хотите войти в храм? Поїхали.
Хотите войти в храм, выносите пожертвования. Я так и приехала, я говорю, арабы нахуй, быстро в кружок собрались, они вот так собрались в кружок, я говорю, кто, блядь, копеечку мне туда в шкатулочку не кинет, не зайдет, блядь. А они мне все быстро скинулись, собрались, блядь, кто чем может, помогли. Все, а так и должно быть, зайка, а как ты хотела? А ты вот по любви выходишь замуж, а потом всем своим подружкам, блядь, полжизни ноешь, что тебя муж ни в Турцию отвезти не может, блядь, ни шубейку тебе купить не может, блядь, Изольду, самую дешевую, вон, из драной кошки. У них там повесточка, конечно, в Росії. Давайте собирати арабів в кружок, хай нам в копілочку накидають монеток. Ну, добре, мені таке подобається. Дім, так а щось якось дуже швидко і закінчились сторіси, що тепер робити? А там далі немає? Виходить, що все, сторіс більше не буде. Ну тому за традицією, слава Україні! Героям та героїням слава! Ну ти як зазначаєш героїню окремо. Слава ЗСУ і до зустрічі! Па-па! Ха-ха! Що не так? Що не так? Коли ти приходиш поруч, мила я.